Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські сили контролюють всі шляхи постачання у місто, навіть якщо ворог зможе протиснутися до міських забудов, це лише ускладнить противнику подальші дії та спричинить йому ще більші втрати на цій ділянці фронту. Пише Сергій Зугерць для видання Еспресо. Візит президента України у Бахмут. Бахмут це дійсно найгарячіша точка фронту. Окупанти вже шостий місяць намагаються прорвати лінію оборони, але сточують свої сили на підступах до міста. Наші захисники демонструють і мужність, і силу, і майстерність. Сьогодні цю гарячу точку несподівано відвідав президент України Володимир Зеленський, де зустрівся і нагородив українських військових за оборону Бахмута. За словами Зеленського. Схід тримається, тому що Бахмут бореться. Це фортеця нашого духу у важких боях, і ціною життів тут зараз виборюється свобода для всіх нас, наголосив Зеленський. Це вкрай важливий момент, коли верховний головнокомандувач віддає належне нашим захисникам саме у такий спосіб, не побоюючись усіх ризиків, приїжджає на ділянку фронту, дає концентрація ворожих зусиль і концентрація нашої мужності, щоб відбивати противника та утримувати наші позиції. Ситуація навколо Бахмута. Нагадаю, що коли ми говоримо про те, чому ворог веде так активно бойові дії навколо Бахмута, то є декілька пояснень цієї впертості: це прагнення вийти на адміністративний кордон Донеччини, отримати можливості контролю важливого логістичного вузла для подальших атак на Краматорськ та Слов'янськ. Там діють підрозділи армії Вагнера, і ця приватна компанія. Пригожина хоче продемонструвати, що вона воює краще ніж штатна російська армія. Зібравши значні ресурси живої сили й артилерії на вузькій ділянці. Не рахуючи втрат злочинців у лавах вагнерівців, ворог не має гучних успіхів. На карті бачимо достатньо широку ділянку фронту, де противник намагається проводити атаки штурмовими підрозділами, починаючи від Яковлівки та Кордюмівки. Зараз спроби росіян рухатися за Яковлівку були відбиті. Там просування немає. Є намагання противника пробиватися до Соледару, там теж без успіхів. На півдні Донеччини в агломерації Кліщівка-Курдюмівка була цікава історія. Йдеться про те, що українським силам вдалося відбити угрупування противника, яке перейшло через канали, розташовані поблизу Курдюмівки, і відбили противника на західний берег, надавши можливості ворогу просуватися далі. Також важлива динаміка відбувається на сході Бахмута, де ворог робить спроби протискатися до місцевих забудов, і це були перші спроби противника увійти в міську зону українські штурмові війська, взаємодіючи з дронами та артилерією, вибивають противника з міської забудови. Ворог й далі кидає сили, і ситуація нагадує гойдалки. Росіяни намагаються проводити контратаки. Ми також контратакуємо. Тобто, вся ділянка цього фронту залишається надзвичайно складною і гарячою. Бахмутський напрямок виглядає політично й ідеологічно важливим, але передумов для успіху на цій ділянці фронту у противника. Немає, хоча він і далі перекидає додаткові сили. Ворог вже починає потерпати від снарядного голоду, а це означає, що запаси Російської Федерації вичерпуються. Думаю, є всі передумови для того, аби Бахмут був утриманий. Ми контролюємо всі шляхи постачання у місто, навіть якщо ворог зможе протиснутися до міських забудов, це лише ускладнить противнику подальші дії та спричинить йому ще більші втрати на цій ділянці фронту. Наші підрозділи виконують важливу функцію, знищуючи значну кількість особового складу противника. І це має суттєве значення для ситуації на всіх ділянках фронту. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!